Поки що нічого не виплатили. Все говорять те, що паспорт на відкриття фінансування Міністерство фінансів не підписало, і в їх немає коштів. Ми написали другі листи, Житомирський облавтодор відправив знову по всіх цих інстанціях, озвучували, якщо до 20-го не буде виплачена заробітна плата, то 21-го знову будемо виходити на свій протест. Люди не то, що обурені, люди вже у відчаї. Роботу виконуємо, хоча в нас дуже багато на праці субпідрядчиків, на ті роботи, які можемо виконувати ми, але виконують вони. Але люди працюють. Боргування заробітної плати в нас по філії у працюючих працівників з листопада місяця 2018 року не виплачено. По 1 лютого, лютіший, якщо не рахувати, у нас чиста заборгованість по заробітній платі, це без податків, так? Тільки по філії 1 081 000 гривень. Зараз у нас 43 чоловіки, всього-навсього. Це ж живі люди. Це ж не просто, ну, що не виплатили і все. Просто людина ж чистим повітрям не може дихати і від цього жити. Мені так сказали, майже підписаний. Ну, це не, від мене це не залежить. Міністерство фінансів на даний час ні. Мені обіцяють, що до кінця дня він буде підписаний. Якщо він сьогодні буде підписаний, зарплату люди можуть отримати в п'ятницю, у крайній випадок понеділок. Ці кадри наші кореспонденти відзняли 12 березня. Це їх питання по виплаті зарплати. Яка зарплата нарахована? Яка зарплата нарахована, вона буде виплачена після підписання бюджетного портфеля. Є бази, є техніка. Будь ласка, працюйте. Хто заважає? Зарплату! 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 Зарплату!